Вітаю, це «Шість соток» – програма про легке заміське життя. Осінній дачний сезон саме в розпалі, тож ми маємо чим вас сьогодні здивувати. Дивіться просто зараз. Зігріваємося смачнючою стравою на грилі. Шашлик з телячої печінки в беконі. А маринад який? А аромат? Робимо мангал у стилі ретро з антикварної швейної машинки, яка точно завалялася у вас у гаражі. Навідаємося на ферму до Рози Львівни та її альпійських подружок. Та побачимо, як готуються до холодів кози. І навіщо господарі влаштовують для них справжній барбершоп. А також справжній вибух краси та кольорів від нашого ландшафтного архітектора Богдана. Сьогодні до нашої програми звернулася досвідчена дачниця Лариса. Про заміське життя жінка знає геть усе. Адже вже понад 20 років кожні вихідні, свята та відпустка для неї означають неодмінну поїздку на улюблену фазенду. Квіти та фруктовий садок. У всіх дачних справах Лариса справжній експерт. Але разом із досвідом пані встигла накопичити на дачі і шалену купу цілком необхідних речей. Адже, як відомо, все, що зайве у квартирі, на дачі обов'язково на щось та й згодиться. Тож, коли цього року господиня вирішила розібрати горище та комору, то знайшла стільки скарбів, які викидати, ну, дуже шкода. А що робити з ними, невідомо. Тому і покликала на допомогу «Шість соток». Адже наші майстри знають купу способів подарувати старим речам нове життя. Лариса, я вас вітаю у проєкті «Шість соток». Розказуйте, що за скарби ви віднайшли на своїй ділянці. Так, вітаю. Ну, по-перше, я хотіла одразу подякувати за те, що ви відгукнулися саме на моє прохання, на мою заявку. Ви знаєте, якщо чесно, ну які скарби? Не золото, не діаманти, але речі, так, речі, які я дуже люблю і шкода з ними якось розлучатися. Хоча мої діти вже давно кажуть, мамо, ну давай все це вже повикидаємо, ну скільки можна, вже речі, які ще з часів прабабусі. Ну, знаєте, так якось вийшло, що я завжди намагалася щось до чогось пристосувати, щось зробити. Бо воно колись воно згодиться. Так, так. Я і везла сюди на дачу, тому що вже там в квартирі нічого не влазило. Коли закінчився балкон, да, то все на дачу. Ну. Ну, це точно. Але, знаєте, я помітила, що вже і тут місця немає. І деякі речі я вже просто повикидала. Але є такі, які мені хотілося якось застосувати. Все ж таки це пам'ять і... Для того, щоб ми зрозуміли, що ж зробити, як вам допомогти, потрібно подивитися на всі ваші унікальні артефакти, так? Сподіваюся, що ви що-небудь вигадаєте і зможете мені допомогти. Дякую. Так, ну що, Сезами, відчинився. Ой, а де тут світло у вас? А ось, бачу, світло. Оце клондайк, а? Дивіться, якась арматура, якісь дерев'яшки. Крило від мотоциклу. Розумієте, ось у кожній речі, ось тут є якась своя історія. Так, ось там що? Подивіться, яке дзеркало, подивіться. Раритет. О! Це ж Зінгер, справжній Зінгер. Ех, я пам'ятаю, в дитинстві я дуже хотів гратися із швейною машинкою, але мені завжди не давали цього робити. Зараз запитаюся у Лариси, чи можна мені щось із нею зробити. Скажу вам, я впевнений, що у кожного з вас вдома є така машинка. Стара, яку шкода викинути, але що з нею робити, ви не знаєте. Але я вам розкажу, що з них можна зробити щось дуже-дуже корисне і красиве. Поки що не скажу, потім скажу. Ух ти! А ось, дивіться, що це тут? Ой, вкрите пилом. Дивіться, яка гарна. Але вона, здається, не дуже і стара. Мені здається, її придбали кілька років тому, але просто сюди жбурнули, тому що вона досить непрактична. Це ж керосинова лампа, її потрібно весь час заправляти. А зараз що? В світі є ліхтарики, вимкнув і все. Навіщо уся морока? Але ми з неї щось зробимо цікавеньке. Чого ж добру пропадати? Лариса, у вас тут не сарай, а справжній клондайк. Справді?
Ми оглянули ділянку Лариси та зрозуміли – у цієї пані для дачної роботи продумано геть усе. А як щодо дачного відпочинку? Єдиний елемент, якого не вистачає на ділянці – це зона для пікніку. Адже девіз нашої програми – дача – це перш за все задоволення. Проте у кінці городу є досить живописний берег маленького ставочка, порослий очеретом. Ось його ми і використаємо. Тому ідея, на що перетворити швейну машинку, прийшла дуже швидко. Ми зробимо з неї дуже гарний, практичний, а головне – стильний мангал. І основою для нього нам послугує ажурна кована підставка. Такі машинки почали виготовляти на початку 20-го століття. Напевно, не знайдеться дому, де такої старовинної красуні нема. А головне, майже неушкодженими за століття лишилися чавунні ніжки. Цей матеріал ідеально підходить для виготовлення мангалів. Адже чавун дуже міцний та витривалий до високих температур. Тому нам лишається тільки приєднати за допомогою електрозварки жаровню до ніжок. Звісно, наша мета – зберегти старовинний шарм швейної машинки-мангалу. Але все ж таки ми даємо їй нове життя, тому оновимо фарбу і додамо чорному кольору блиску. Але мангал – це не лише жаровня, це ще й місце, де дуже багато чого доведеться складати. Шампури, решітки, миски з м'ясом, овочами. Тому для зручності використання із залишків світлого дерева ми зробимо за його периметром невеличку стільницю. А щоб дерево не контактувало із вогнем, залишимо значний відступ. А ось і все. Основа для мангала готова. Ось так. Якщо поглянути на старі речі з іншого боку, з них можна створити щось оригінальне. Те саме стосується і кулінарії. З чого тільки шашликів ми не робили цього літа. Але зараз ми вас точно здивуємо. Сьогодні я приготую страву, яку люди недооцінюють. Адже ми будемо готувати страву з телячої печінки. Печінка – це кладова заліза. Тому її потрібно їсти навіть чуть-чуть недоготовленою. А сьогодні ми приготуємо телячу печінку в беконі з соусом з діжонської гірчиці та апельсинового соку. Для цього нам знадобиться печінка, діжонська гірчиця, апельсиновий сіль, сухе або свіже орігано, перець та сіль, сиров'ялений бекон. Перш за все, нам потрібно зачистити печінку. В телячій печінці є така плівка, яку потрібно зняти. Ми беремо ось так рукою, ось, і легенько її знімаємо. Якщо плівка легко знімається, значить печінка свіжа. Ось подивіться, якого кольору вона гарна. Ось так ми зірвали її. Беремо другий шматок. Ось так зриваємо. Як я вже сказав, печінка дуже багата залізом. Її дуже корисно їсти дітям. Тепер ми беремо, вирізаємо протоки. Як ми бачимо, ця печінка чистенька. Тут протоків майже немає. Нарізаємо її ось такими шматочками. Ось такими. І викладаємо в мисочку. Ось так. Ця страва готується буквально 10 хвилин маринуємо і 10-15 хвилин запікаємо. Тоді вона буде надзвичайно смачною. Тепер ми додаємо сухе орігано, 2 чайні ложечки. Додаємо пів чайної ложечки перцю, бажано перець фреш. Також можна перцю більше додати, хто скільки любить. І додаємо 2 ложечки солі. Солі багато не даємо, тому що якщо ми посолимо дуже сильно печінку, тоді вийде, що печінка віддасть воду і вона буде жорсткою. Це все ми перемішуємо. Ось так. Все це перемішали.
можна накрити плівкою і залишити на 10 хвилин. Печінка промаринувалася. Тепер нам потрібні шумпора, сирів'ялений бекон, і ми починаємо формувати наші шашлички. Ми беремо смужку бекону. Бекон потрібно взяти сиров'яльний, щоб він не був варений, тому що він на мангалі може згоріти. Отже, беремо шматок печінки і ось так замотуємо бекон. Так робимо з усіма шматочками. Ми можемо використовувати свинячу печінку, а також курячу печінку, а також індюшину. Але печінка Яловича, вона більш корисна, а також має дуже багато, як я вже сказав, заліза. Куряча печінка, також її взагалі потрібно готувати 2-3 хвилини, і вона буде також надзвичайно смачною. Але я все ж таки раджу телячу печінку. Ось так ми сформували такі шашлички. Отже, тепер беремо ось так, де йде зіткнення двох кусочків, пронизуємо печінку. Раз. Складаємо її щільно. Ставимо по 4 шматочка. Ось так. Беремо другий шампур. І знову таким самим макаром. Ось так нанизуємо. Приготуйте вдома цю страву, вона буде надзвичайно смачною і ваші гості будуть дуже здивовані. Якщо ви хочете приготувати таку саму печінку вдома в духовці, тоді вам потрібно взяти дерев'яні шпажки, замочити їх і поставити на решітку і також так само приготувати. Якщо хочете підкопченого смаку, на низ поставте тирсу. Ось так. І зараз ми відправляємо печінку на мангал. На мангалі вона буде готуватися 10-15 хвилин. А тепер ми приготуємо соус. Це самий простий соус. Для соусу нам потрібна діжонська гірчиця. Тепер ми візьмемо зубчик чеснока. Так швиденько його наріжемо. Я дуже люблю чесник. Чесник – це є залог здоров'я, а також цим стравам надає пікантності. Перемішуємо і додаємо свіжовижатого апельсинового соку. Такий соус можна приготувати ще й сотейнику. Тоді нам потрібно буде добре нагріти апельсиновий сок, додати діжонську гірчицю, додати чесник і затягнути це все крохмалем. Ось і все, наш соус готовий. Йдемо дивитися до печінки. От і все, печінка приготувалась. Зараз будемо пробувати. Ви бачите, яка вона рум'яненька, але забув сказати, якщо ви будете готувати свинячої печінки, то її потрібно готувати до повної готовності. А ось телячої можна їсти на пів сиру. Додамо трошки лимончика, підріжемо такий шматочок. Лимончика можемо прикрасити шматочком. Ось так перчик. І ось так поставимо тім'янчик і полиємо нашим соусом. Наша страва готова. Спробуйте обов'язково приготувати вдома і ви не пошкодуєте.
А тим часом роботи тривають. Спорудимо майданчик майбутньої зони відпочинку. Для того, аби максимально використати переваги довколишнього ландшафту, ми збудуємо подіум та розташуємо його у притул до берега ставка. Наша господиня Лариса розповіла нам, що коли вода за сезоном підіймається, у ставку запросто можна ловити рибу. Тому дуже доречно, якщо свіжо спійману рибку можна буде одразу ж засмажити на новенькому дизайнерському мангалі. Площа майданчика нам знадобиться невелика, достатньо 3 на 3 метри. Тому просто нарізаємо бруси та дошки за розміром. Такий подіум матиме легкий природній вигляд та буде дуже зручним для невеликої компанії друзів або родичів. Дуже скоро в нашій зоні відпочинку можна буде зручно влаштуватися, випити чашечку запашного чаю, загорнутися в м'який плед. Але для повної ідилії потрібно сховати наш майданчик від зайвих очей, додати йому затишку. І для цього ми дещо підготували. Ліночко, ну нарешті, я тебе можу запросити на пікнік. Подивися, гарна зона для цього. Чудова, який прекрасний краєвид, річка. Тут зручно влаштувати риболовлю і можна відразу подавати рибу з води на гриль і готувати найсвіжішу, як у кращих прибережних ресторанах. Але мені здається, що не вистачає все ж таки якогось такого затишку, чогось от, ти знаєш, як серед поля стоїмо. Ми зонуємо цю територію, відокремимося від городу і сховаємося від сторонніх очей. Дмитре, сьогодні ми із цих блоків створимо незвичну зелену огорожу. Такий собі вертикальний сад. І висадимо туди виключно їстівні рослини. Всі з них використовуються у кулінарії. Давай, кажи, що мені робити? Модульні конструкції складаються дуже легко. З цим впорується навіть дитина. Так, ну це дуже схоже на конструктор. Опа! Так, правильно. Тільки для великих. Великий конструктор для великих хлопчиків. Ставимо ще. Все залежить від вашої фантазії, від задач, які стоять, від вашого бажання, що ви хочете створити. Чи невеличку теплицю, чи огорожу, чи ж зелену стіну. Придбати ви можете такі модулі у будь-якій кількості. І потім за бажанням розширювати нашу зелену стіну, огорожу, як горизонтально, так і вертикально. Основа для нашої конструкції готова. Так, тепер що ми будемо з цим робити? Ми беремо горщики, кожен об'ємом 6,5 літрів. На дні, бачимо, вже є дренаж, тобто нам не потрібно нічого насипати, окрім ґрунту. На дно кладемо геотекстиль, це для того, щоб утримувалась волога, а також, щоб не вимивався ґрунт. Угу. Ґрунт, я беру ґрунт. Так, Дмитре, беру, будь ласка. Починаємо висаджувати. Давай висаджувати їх. До речі, я обрала рослини, які, окрім смакових якостей, мають ще і лікарські. Як сказав один із грецьких філософів, якщо їжа не стане вашими ліками, то скоро ліки стануть вашою їжею. Не знаю, я готовий базиліком лікуватися, так його люблю. І ти маєш рацію. До речі, сушені квіти базиліку мають таку властивість, нормалізують тиск. О! Тобто п'ють чай і таким чином зменшують тисковий тиск. Так, і давай базилік ми поставимо всередину. Ось тут. Ось тут, так? Червоненький. Так, хто це наступний? Хто наша жертва? Давай, чебрець. Я його і не пізнав. Послухай лише, який аромат чудовий. О! Але все ж таки базилік мені подобається більше. Бачиш, які ефірні олії. Я знаю, що чебрець використовують, коли хочуть себе вилікувати або когось вилікувати. Правильно, особливо при простудах та бронхітах. Що, і в якому вигляді? Вдихають аромат, заварюють чай. Це що таке? Це розмарин. А. Тряна трава, яка... Відчуваю щось знайоме, м'ясом маринованим пахне, а не можу зрозуміти, що ж воно таке. Так, воно додає тонкого смаку червоному м'ясу, морській рибі, а також чудово поєднується з більшістю овочів. Ми взяли декілька різновидів салату, один із них – румен.
хрумкі листочки. Це основа для будь-якого літнього, осіннього салату. Коли настануть холоди, наша господиня може розібрати конструкцію і перенести її в будинок. Така теплиця стане і чудовою прикрасою, і дуже функціональною річчю у звичайній квартирі, у звичайному будинку. Дмитре, наша зелена огорожа готова. На одному квадратному метрі нам вдалося висадити аж 14 кущів. Давай скоріше вже робити мангал і смажити м'ясо. Думаю, наша спасія. Господиня і її гості будуть задоволені і приємно вражені. Та, ну звісно. Ми продовжуємо роботу. Зона відпочинку вже набуває форми та відгороджена від решти ділянки. Тепер можна й подбати про стіл, за яким обідатимуть наші господарі. Його ми, звісно, зробимо відповідно до загального стилю з чорними металевими ніжками та світлою дерев'яною стільницею. Не слід забувати, що головні ролі у цьому ансамблі повинні грати все ж таки раритетні речі. Тому конструкція та дизайн столу мають бути прості, практичні та не відволікати на себе увагу. Така конструкція буде дуже практичною, а повторити це буде неважко і дачнику-початківцю. Адже будувати такий стіл набагато легше, ніж стіл на чотирьох окремих дерев'яних ніжках. Зізнаюся, коли я був малим, осінь в мене асоціювалася лише зі школою, дощами та калюжами. Але тепер все змінилося. По-перше, школа закінчилася. По-друге, навіть клімат змінився. Куди не поглянь, все й досі зелене, квітує та пахне. Експерти кажуть, це дає садівникам багато нових можливостей. Що ж на нас чекає? Давайте дізнаємось. Гадаю, мало хто не чув уже, що клімат змінюється. Ну, бачите, жовтий місяць на дворі, а ми в футболках. Ну, що тут ще додати? На жаль, ці зміни пов'язані і з більшою сухістю нашого клімату. Багато хто бачить в цьому проблему. Ми ж проблеми в цьому не бачимо. Головне завдання професійного квітникаря, ландшафтника, садівника – підібрати той асортимент рослин, які будуть чудово почуватися в тому новому кліматі, який у нас з вами існує, тобто більш посушливому. Із цих рослин ми можемо підібрати масу дуже декоративних, от хоча б таких, як оця чудова ахінацея, серед якої я стою. Також підходять злаки, шавлі і багато-багато інших рослин, в тому числі навіть деякі родом з Південної Африки, такі як ніфофія. Отже, в будь-якому випадку раджу шукати рослини, навіть посухостійкі, тільки в перевірених розсадниках, де за рослинами є належний догляд, у них гарне коріння, розрощені кущі, як правило. Тобто це реально хороша рослина, яку не соромно посадити у себе в саду, і одразу створюється декоративний ефект. Отже, пам'ятаємо, тільки перевірений розсадник. Якщо ви вирішили оновити або прикрасити свій сад згідно нових посушливих умов, я продемонструю, як це можна легко і гарно зробити. Отже, ми підібрали асортимент рослин, які будуть оптимальними для створення отакого нашого степового або, можна сказати, навіть прерійного квітника. Що ми тут з вами маємо? Злаки і деякі квіткові рослини. Але звертаю вашу увагу, що всі рослини підібрані згідно їхніх екологічних умов. Ну, таке модне зараз слово – екологічні. Тобто всі вони зростають приблизно в одних і тих самих умовах, а саме якраз в більш посушливих умовах нашого нинішнього клімату. Коли ви приносите додому рослини, вирощені професіоналами, ви можете бути впевнені, що ці рослини максимально адаптовані до наших кліматичних умов. Ну і я просто покажу вам. Дивіться. Дивіться, яке квітне. Шикарне квітне. Який кущ пишне.
Ну, просто супер. Отже, наше завдання – створити композицію з того, що ми тут заготували. Почнемо. На передньому плані я бачу низенькі злаки, такі як оця чудова костриця сиза. Розташуємо її приблизно отак. Додамо трошки кольору за допомогою оцієї невибагливої рослинки. Всі її називають морозко. Насправді це айстра новобельгійська. Отака дрібноквіткова, чудова айстричка. Додамо трохи злаків невисоких, от таких, як оця імператор. Звертаю вашу увагу, що от таке червонясте забарвлення листя вона має протягом усього сезону, а не лише восени. До речі, основний принцип для створення квітників – це розташовувати рослини групами. Додамо трошки більших злаків, от таких, як оця чудова мюлленбергія. Всім відомий морозко також, але в даному випадку це айстра новоанглійська. Вона теж дуже добре пасуватиме у нашому квітнику. З квітучих рослин я би порадив отакий червоно-квітковий кореопсис. Зараз вигляд, на жаль, в нього вже не дуже, ну, самі розумієте, осінь. Основний період квітування у нього, звісно, влітку. Ну, зараз осінь, зараз ми спробуємо наш квітник збагатити іншими квітучими рослинами. Такими, наприклад, як оця, ну, просто чудова ехінацея. Зверніть увагу на кольор. Сучасні сорти ехінацеї можуть бути будь-яких відтінків. Навіть отакі сонячні, жовті. Дуже гарні. А також можуть бути отакими повними, схожими на хризантеми квітами. Ну, не можу не милуватися. І ще додамо одну ехінацею. Ехінацеї – рослини прерій американських. Тому вони дуже органічно впишуться в нашу таку степову композицію. Отакий пістреволистий міскантус. Ну і це просто король всіх злакових клумб. Злак називається пінзетом. Характерна його риса – отакі пухнасті, дуже красиві качалочки. Додаємо. Причому пінізетуми можуть бути різних сортів, від низеньких до достатньо високих. Інколи досягають навіть під 1,5 метрів завишки. Ну і, як у будь-якій композиції, нам потрібна домінанта. Домінанту ми сформуємо за допомогою високих злаків, таких, як оці міскантуси. І також досить високі красиві злаки – молінія. Ось вона. До речі, часто виникають питання, чи зрізати квіти, злаки після закінчення сезону. Грубо кажучи, взимку, ну, нібито сухі рослини потрібно зрізати. Я б не радив цього робити, оскільки в зимовий період навіть отакі сухі суцвіття злаків прикрашають наш сад не менше, ніж квіти влітку. Ну от, така невеличка степова композиція практично готова. І ми з торговою маркою «Сонцецвіт» бажаємо вам яскравої осені у ваших садах. Прораб часу не гаяв і вже у розпалі будівництво лавок для столу. Робимо конструкцію для них з металевих брусів, а потім зашиємо дошками за таким самим принципом, як у випадку із столом.
ми вирішили відмовитись від окремих крісел або стільців, адже лавки – річ більш універсальна. До того ж, ми не знаємо, напевне, як багато гостей стане приїжджати до Лариси відпочити у такому гарному куточку. А на лаві за бажанням можна розмістити набагато більше людей, ніж на будь-якому стільці. А тим часом зручні та стильні меблі повністю готові. Скоро можна буде їх випробувати. Треба тільки, щоб фарба як слід підсохла. Запорука гарного барбекю – це не тільки вдалий рецепт та правильний мангал. Це ще й комфорт під час приготування. Саме для цього існує безліч всіляких виделок, щипців та лопаток. І всі вони мають бути постійно під рукою. Для цього кмітливі дизайнери і вигадали набір приладдя для грилю у вигляді фартуха. Знайти такий дуже просто в інтернеті. Заходимо до розділу «Спорт та захоплення», потім до рубрики «Туризм та кемпінг» і з усього розмаїття щось підберемо. Наприклад, ось такий. А ми повертаємось до нашої швейної машинки та її неймовірно красивих деталей. Звичайно, підставку ми використали, а решта – просто взяти і викинути таку красу було б справжнім марнотратством. Подивіться лише на цей дерев'яний футляр. Століття тому навіть до таких простих за функціями речей ставилися як до витворів мистецтва, чого варта лише його вишукана форма. Тож, аби футляр приєднався до нашого пікнікового ансамблю, ми вирішили зробити з нього дровницю. Для цього нам знадобляться ніжки – підставки, які ми робимо зі звичайних металевих прутів. Їх ми також пофарбуємо у чорний колір. Ось так, поєднавши кілька шедеврів минулого, ми створили цілком практичний витвір. Світловий день стає все коротше, а це означає, що вже о 6 вечора в нашій зоні барбекю стане темнувато. А отже, нам потрібно подбати про освітлення і, звісно, зробити його оригінальним. Сашко, дивись, що я знайшов. Ось скажи мені, що можна зробити з цією лампою? Мені здається, що за стилем вона дуже підходить до мангалу, який ти робиш. Але, ну, мені здається, що вона вже морально застара. Хто зараз керосином взагалі користується і заправляє лампи? Ну так, керосином зараз ніхто не користується. Зараз в основному сонячні батареї. Тобто це буде сучасний світильник із сонячної батареї? Так, да, буде працювати тільки в темноті. Угу. Що нам для цього потрібно? Я бачу. Що нам потрібно? Болгарка, краска, розтворитель і звичайна садова лампа на сонячній батареї. Ось такий звичайний ліхтарик на сонячних батареях продається в будь-якому будівельному магазині, коштує приблизно гривень 20, так? Да, да. Для початку ми витащимо стекло, витащимо фітіль. Угу. Розбираємо. І покрасимо, так. Да. Угу. Все, як би розібрали. Так, розібрали, але я не розумію, як ми ставимо. Стріжемо вверх фітиля і вставимо фонарь вовнутрі. Угу, тепер я розумію, навіщо нам потрібна болгарка. Так. А що робити, якщо в мене немає болгарки? Можна взяти ножовку по металу і обрізати. Готово. Тепер вставляємо сонячну батарею вовнутрь. А, і сюди вже? І потім збираємо світильник. Але... Спершу треба покрасити. Да. Я навіть знаю, чому ми будемо фарбувати в бронзовий колір, тому що у нас на мангалі є там такі бронзові елементи, і ми все зафарбуємо. Перед тим, як будемо красити, потрібно лампу обезжирити. Обезжиримо ми звичайним розтворителем. А я пам'ятаю, ти розказував, треба це робити, тому що... А що фарба краще отримала? Да, все. Да. Пам'ятаю? Все, робимо. Где-то на расстоянии 30-40 сантиметров наносим краску, чтобы не забрызгаться. Дивіться, дивіться, який колір одразу стає, додає старовини, мені здається, навіть ця бронзова фарба. Лампа висохла, будемо її збирати.
Давай, давай, збирай. Я подивлюся, як це. Спочатку збираємо наш світильник. Мені дуже подобається, що це екологічно чистий взагалі світильник. Так, сонячна батарея, не потрібно заправляти там керосином, бензином. Взяв собі, поставив, воно світиться. А з такою лампою і дуже-дуже стильною, до речі, ніяка темрява нам не страшна. Дивіться, яка. І остання, але не менш важлива деталь. Поки ми займалися пікніковою зоною, нам на очі потрапив старий, зруйнований місточок. Але річ для відпочинку це необхідна. Його металева конструкція ще у доброму стані. Необхідно тільки оновити поверхню. Тож із дощок, які лишилися від будівництва подіуму, робимо рівні відрізки за розміром каркасу та закріплюємо їх надійно, аби місточок послугував ще довго. І нарешті встановлюємо його на місце. Тепер тут і порибалити буде зручно, і позасмагати, або просто посидіти ввечері та провести захід сонця. Ну що ж, час розводити вогонь у новенькому мангалі, аби до приходу нашої господині дрова встигли прогоріти. Осінь – це не тільки час готувати своє помешкання до зими, але й утеплювати братів наших менших. Якщо ви все ж таки наважилися завести на дачі якусь пташку або тваринку, вам дуже корисно буде подивитися, як готується до зими наш співочий фермер Артем Семенов. А якщо не завели, то вам тим більше приємно буде зазирнути в цей чарівний світ, а можливо й молочком смачним поласувати. Дорогі мої, ми всі на зиму готуємось, так? Купуємо собі хутра, утепляємо свої оселі, ставимо вікна. Ну а як же ж наші козочки? Так, їм теж треба тепло, а головне – уют, чистота. Розумієте? Тому що в сараї повинно бути чисто, ідеально чисто, щоб було гарне чисте молоко. Для цього ми зараз з вами беремо тирсу. Бачите? Насипаємо. Ось. Щоб у наших кізочок було чисто, а головне, щоб нічого ще не завелося. Якщо чесно, то я ще не люблю, щоб було в сараї запахи. Беремо тирсу і йдемо робити сарай. Так, ну що, любі мої кізочки? Що? Що? Готуємось на зиму. Втепляємося. Ось, привезли тирсу і розкидаємо. Я люблю, коли в сараї у кіз земляна підлога, тому що, розумієте, вони ж все роблять в сараї, що й роблять і люди. Тому краще не стелити дерево, а робити земляну підлогу. Весною я це просто все вбираю потім і перекопую. Ось, а на зиму я роблю їм, як кажуть, таку велику підстилку, теплу підлогу. Висипаємо, я роблю. Настил тирсою десь 5-8 сантиметрів. Ось, для того, щоб завести мені бактерію. І ця бактерія буде не тільки вбирати запахи, а також переробляти всі відходи. А головне ще буде тепло. А для кіз це дуже добре. І це ж, і це буде, ви розумієте, що це буде гарне молоко. Тому що чистота, як ми слідкуємо за своїми тваринами, так вони нам і дають молочко. Ось в мене вже є готова бактерія, це називається біопідстилка. Це можна купити, де продається все для сільгосптварин. Ось, беремо цю бактерію і розсипаємо поверх тирси. Ось так, бачите? Насипаємо. А потім беремо водичку тепленько, десь 20, а то навіть і 22 градуси, до 25, з крана. І просто
розпилюємо. Ось так. Бо бактерія ця, оця ось біопідстилка, любить дуже вологу. Ось. Потім вже увечері зайдуть кози в сарай і будуть тут робити свої справи. І вже вона почне працювати. Тому що коли кізочку не завели, а вже готуєте сарай, тому можна трохи кинути перегною. Тому що ця бактерія може померти. Їй потрібно, щоб постійно тут був перегной. Бо їй, вона це їсть, ця бактерія. І від цього вона живе. А потім я поверх кожну неділю раз у тиждень я сиплю, раз у тиждень сиплю тирсу зверху і все. І обов'язково перемішую. Повірте, під підстилкою цією, десь там внизу, буде 40 градусів тепла. Ви розумієте, як буде тепло в сараї? А головне, це дуже для кіз дуже гарно, тому що знаходиться в сараї постійно. Тому тут треба, щоб було ідеально чисто. Тому що ми хочемо чистий продукт і гарне молоко. Тому, любі мої, треба попрацювати. А головне, кізочки будуть дуже-дуже вам вдячні. Ну що, в сараї у вас чисто, ідеально. Все ми зробили, у вас тепер буде тепло взимку, я не хвилююся, але тепер треба і вас привезти, бо такий чистий сарай, і ви повинні бути дуже в мене чисті і охайні. Особливо Роза. Я, якщо чесно, не дуже люблю таке довге хутро, тому що коли я здоюваю, або, бачите, коли ми ходимо гуляти у ліс, щось цепляється і таке, я не дуже це люблю, чесно. То я коз своїх стрижу. Підстригаю, роблю їм зачіски. Ось вони були в мене дуже такі охайні. Так, Роза Львовна, зараз на тебе чекає барбершоп. Так що пішли підстригатися. Пішли. Зараз ти будеш мені так вдячна, тому що ти дуже реально класна. Так, ну що, починаємо. Сьогодні у нас Роза буде гарна, тому що ми зробили такий сарай сьогодні. Я вирішив вже і сьогодні, і вже і Розу підстригти та привести трохи до порядку. Коли я здаймаю козу, то це все волосся, оце все падає мені у відро. А це не дуже гарно. Тому я роблю, в мене є машинка спеціальна для тварин. Ось, бачите? І я роблю ось так ось, біля вимені трохи. Це можна брати отак ось. І ось, бачите, тик-тик. Все. Їм подобається, тому що вона знає, що вона буде дуже потім гарна. Це треба робити дуже обережно, щоб не, дай Боже, там зацепити вина. Я ось трохи знімаю. І повірте, це буде і мені краще, не буде це все волосся падати у відро. І їй це дуже гарно. Бачите, їй подобається, вона стоїть, думає, ну все, давай. Думаю, гарно тільки там, гарно, бо я скоро піду до пармезана. О, таке хутро в тебе, що собі можна тапки зв'язати. Ну, а тепер у нас справжній барбершоп. Тепер ми Розі зробимо дуже гарну бороду. Роза не хоче, думаю, ні, я хочу так. Так зараз, дивись. Ну що, тепер підрівняємо тобі бородку. Гляньте. Оп. О, моя дорогенька, так. Дивись, так гарно, гляньте, тобі гарно так. Ну реально класно, ну що ти? Не стісняйся. Ти будеш гарна, ти розумієш це чи ні? Вольно. Все. Роза, покажись всій Україні, яка ти гарна. Ось так ми сьогодні зробили таке гарне діло. Такий ось для кіз барбершоп. Тримайте своїх кізочок в чистоті і повірте, вони вам будуть дуже вдячні. І буде вам щастя. Па-па! Пощастило Розі Львівні. Тепер в неї не тільки будинок утеплений, а ще й борода модна. До речі, восени і інших чотирилапих підстригати не зайвим буде, щоб не бруднилися. Особливо на дачі. Для цього існує безліч зручних машинок спеціально для тварин. Знайти їх дуже просто в інтернеті. Заходимо до розділу «Зоотовари».
потім до рубрики «Інструменти для грумінгу» і з усього розмаїття щось підберемо. Наприклад, ось така. І користуватися легко, і ні до якого барбершопу ходити не потрібно. Тому, мерщі, готуємось до фіналу нашого будівництва. Прикрашаємо стіл дарами осіннього городу, а до зеленої огорожі дуже пасуватиме яскравий та пишний перець, який виростила власноруч наша господиня Лариса. І лампа тут буде досить доречна. Після заходу сонця вона освітлюватиме шлях до нашої зони відпочинку. Не забудемо про теплі пледи. Без них восени ніяк не обійтися. Але головне випробування сьогодні має пройти сам мангал. Ми подивилися, що город у вас класний, сад у вас класний, але чого не вистачало, так це місце для справжнього відпочинку, для пікніку. Так, дивіться і спробуйте впізнати свої старі речі. Слухайте, це взагалі щось неймовірне. Ну, я впізнаю свою машинку. Вона, до речі, ще від прабабусі мені дісталася. Вона, якщо я не помиляюся, 1913 року, але вона була безнадійно поламана. Але зараз, Боже, яка краса. Ви знаєте, ну, одразу видно, що це дизайнерська робота. Звісно, я б сама таке ніколи не зробила. А зверніть увагу, що ми зробили із коробкою від машинки. З кришкою. Ну, кришка дуже легко трансформувалася у дровницю. Бачите, ми додали їй ніжок, зафарбували під її тон, і воно дуже так виглядає класно. Ну, як на мене. Я б ніколи не подумала, що з такого непотрібу, вибачте, можна зробити таку красу. Ну, це не непотріб, це раритет. Ну, так, ваша правда. Дивіться, меблі, звичайно, не раритетні, їм не по 100 років, але ми намагалися зробити їх максимально наближеними за стилем, витримані в одній гаммі. І зручні, великі, щоб ви могли збиратися тут великою компанією. Дуже дякую. Ну що, тоді приїжджайте ще в гості ще, тому що мені дійсно дуже подобається. А, так ми ще не збираємося їхати, тому що ми ще не все показали. Подивіться, як ми оновили вашу стару керосинову лампу. Ну так, я бачу, що ви її дуже гарно пофарбували, і вона тепер підходить, пасує під меблі, під цей мангал. Знаєте, мені дуже подобається. Дуже дякую. Та почекайте ще дякувати, тому що ви ж бачите, на чому стоїть ця лампа. Це екологічно чистий зелений паркан, який відокремлює зону відпочинку від городу. Так, от бачите, отут ви працюєте сапкою цілий день. Потім оп, сюди прийшли, все, відокремились від городу, сіли собі, м'яту нюхаєте, розмаринчик закидуєте в місце. Смачна їстівна оранжерея, до речі, яка цілорічна, тому що взимку можна забрати додому, і воно у вас буде буяти зеленню біля звичайної плити. Неймовірно. Із речей, які вкривалися пилом у вашій коморі, ми зробили такі красиві і корисні предмети. Тепер можна користуватися. Дякую вам ще раз, тому що, знаєте, ну дійсно, мені дуже хотілося зберегти ці речі, тому що це пам'ять і для мене це важливо, але тепер не просто вони будуть там лежати десь в мене в сараї, а будуть прикрашати отаке чудове місце, і ми зможемо користуватися ними з задоволенням. Я дуже вдячна вашій програмі. Ми вам теж вдячні, що ви дозволили нам це зробити. І все, хлопці, давайте вже завершувати зйомку, бо я не можу. Так, шашлик смачно пахне, давайте все випробовувати. Все, хлопці, давайте, виключайте все. Прошу, підходьте, будь ласка. Життя в задоволення за містом і не тільки. Затишок у ваших домівках. Це саме те, заради чого працює вся велика команда телеканалу «Інтер». І цього тижня виповнилося 24 роки, як ми з вами стали однією великою родиною. Тож ми запрошуємо вас відсвяткувати день народження улюбленого каналу разом. Чекаємо на вас ввечері на святковому концерті «Інтер один на всіх». Мільйонам наших глядачів присвячується. А із вами були «Шість соток». Побачимось наступної суботи. Будьте здорові!